Громадяни на своїх присадибних ділянках, приватних територіях спалюють залишки сухої рослинності, гілля, сміття. Це стосується також організацій, підприємств і установ. Прибирання залишків сухої рослинності методом спалювання є забороненим. Це є порушення відповідно до статті 152 Кодексу України про адмінправопорушення, порушенням правил благоустрою території міста, і це є порушенням протипожежної безпеки. Відповідно, дим від цього тліючого листя, залишків сухої рослинності, має дуже такий склад негативний, забруднюючих речовин. В ньому є оксиди азоту, важкі метали, низка канцерогенних сполук, пил і бензопірен, який має наслідки на організм і викликає навіть ракові захворювання. Тому від цього пилу страждають звичайні люди, мешканці і алергіки. Тому ми звертаємось з проханням, значить, про те, щоб люди не спалювали на своїх присадибних територіях залишки сухої рослинності, а вирішували це питання або перекомпостуванням, або прикопуванням, тому що це, значить, вони перегнивають ці залишки, вони є гарним органічним добривом для грядок, його можна, це добриво, використовувати потім. І, значить, зараз інспекція проводить рейди по території міста, і за порушення правил благоустрою території передбачена, і статті 152, передбачена адмінвідповідальність. Розмір штрафів коливається на громадян від 340 до 1360 гривень, на посадових осіб і суб'єктів підприємницької діяльності від 850 до 1700 гривень. І ми звертаємось з проханням не завдавати шкоду довкіллю і оточуючим людям, які мешкають поруч, тому що вигорає корінна система рослин, організми ґрунтоутворюючі, ну і це є порушенням закону про охорону атмосферного повітря. Значить, це заборонено. У випадку виявлення спалювання на території міста залишків сухої рослинності, сміття, звертайтесь до інспекції з благоустрою, екології та забудови міста за телефоном 208-43, будемо реагувати.